«Динамо» є ще один нападник, який їздить на базу київського «Динамо», тренується, але в заявку все ніяк не потрапляє. Це Дьомерсі Боккані. Минулого року він був орендований англійським «Норвічем» з правом подальшого викупу, проте минув рік, і футболіст повернувся до Києва. Чому так сталося, що, поістині, один з найкращих нападників-легіонерів київського «Динамо» став нікому не потрібним? Із Боккані зустрічався наш Роман Бебах і все з'ясував. Можливо, ви забули, але у «Динамо» є ще один нападник таранного типу. Попередній сезон Дьомерсі Боккані провів у англійському «Норвічі». Два тижні тому конголезець повернувся до Києва, прогулюється містом у зручному одязі та тренується окремо від команди. Мої заняття за індивідуальною програмою – це показник того, що на мене не розраховують. Як правило, коли тренер хоче бачити футболіста у своїй команді, то після повернення проводить із ним розмову. Але я не говорив про свої перспективи в команді з Ребровим. Мені здається, в «Динамо» розуміють, що я піду, тому й не розраховують на мене. У мене ще контракти з київським клубом, але я хочу піти. Якщо буде гарна пропозиція – піду. Ні – значить доведеться залишитись. Ну, если он сам вернется, если футболист изъявит играть «Динамо», не просто играть, а работать на тренировках и помогать команде, я не откажусь от такого футболиста. Но пока он приехал, только недавно начал работать. Разібраний? Ну, наверное. Я розумію, чому тренер так говорить. Це нормально, але всі знають, що відбувалося минулого сезону. У нас не було гарних стосунків з Ребровим. Тренер має свою команду, у нього вже є інші футболісти, на яких він розраховує. Тому у мене велике бажання піти. Думаю, мені важко буде повернутися в український футбол після англійської прем'єр-ліги. Приїхати до Києва у гості, погуляти, залюбки, але не грати. Якщо йду вперед, не хочу повертатися. Боккані 30 років. Він знову хоче відчути смак англійської прем'єр-ліги, після чого не проти повернутися у Андерлехт. Але то пізніше. Наразі віце-чемпіон Бельгії орендував іншого динамівця – Лукаша Теодорчика. Брюссель – це мій дім, а Андерлехт – дуже важливий для мене клуб. Мені дзвонили з Андерлехта та питали про Теодорчика. Я сказав, що він гарний нападник, який багато працює на полі. В неділю я був у Брюсселі, після гри ми зустрілися з Тео. Він щасливий бути в Андерлехті. Я радий його переходу, бо в «Динамо» він мав мало ігрового часу. Так само через брак ігрового часу та непорозуміння з тренером Боккані залишив «Динамо». Коли Ребров був тренером і я повернувся після травми, то одразу відчув, він на мене не розраховує. У нього була інша команда. Я говорив, що хочу грати, я дуже хотів грати. І це нормально. Якщо тренер не хоче, щоб я був у його команді, то це теж нормально. Я не звик сидіти на лаві для запасних. Якщо Ребров вважає, що я не граю на команду, то це його думка. Коли є новий тренер, він має своє бачення в голові. Він сам має обирати, кого ставити. Ви бачили, як я грав у Англії? Там сильніший чемпіонат, ніж в Україні. Атакував та захищався, працював на команду. Останній сезон нападник Демократичної Республіки Конго провів у найсильнішій лізі світу – за Норвіч. В Англії спочатку було дуже важко. Я багато працював з тренером з фізичної підготовки, проте відчував довіру головного тренера. Саме тому у мене був шанс показати себе на тлі найсильніших клубів світу. Англійська ліга дуже змінила мене. Там треба віддавати все на полі. Грати у нападі, захисті, битися і боротися. Думаю, з «Динамо» у Англії зміг би заграти Ярмоленко. Він технічний футболіст. Головне, щоб готовий був віддавати усі сили на полі. Також себе могли там проявити Хачеріді та Драгович. Ця трійця – найсильніші гравці «Динамо». На жаль, Норвіч вилетів з прем'єр-ліги. Якби він залишився, то за моїм контрактом я би продовжив там грати. У мене були і є багато пропозицій з інших чемпіонатів, але я хочу виступати саме в англійській прем'єр-лізі. Тому і чекаю на пропозицію. За Норвічем Боккані провів 30 матчів, забив 7 м'ячів і віддав 2 асисти. Він постійно повторює про довіру тренера та каже, що у «Динамо» в цьому плані склалося лише з Олегом Блохіним. У перший сезон у Києві було 16 голів, 11 гольових передач і жодних питань, чому за нього виклали близько 10 мільйонів євро. У мене були дуже гарні стосунки з Олегом Блохіним. Саме він покликав мене до «Динамо». Ми часто спілкувалися та жартували. Я дуже поважаю його як тренера та легендарного футболіста. Він постать, яку шанують в Україні та за її межами. Мені дуже комфортно працювалося з ним.
Тим, хто вважає, що у мене складний характер або що я не граю на команду, прошу згадати мій перший сезон у «Динамо». Не було ніяких проблем. Я був одним з найкращих форвардів чемпіонату і у лідерах серед асистентів. Я робив усе це для команди. Блохіну потрібен був час для побудови команди. Згадайте, що було багато новачків, просто не було результату і всі хотіли щось змінити. Але я все одно вважаю Блохіна гарним тренером, бо він гарно розуміє футбол. І давайте не забувати, яким тоді був чемпіонат України. Сьогодні є два клуби – «Динамо» та «Шахтар». А тоді дуже сильними були «Металіст», «Дніпро» та «Чорноморець». На це треба зважати. Я поважаю Реброва, бо він двічі зробив «Динамо» чемпіоном. Це дуже важливо. І не тримаю на нього зла. Я дуже люблю «Динамо» та президента клуба і відчуваю, що він любить мене. Навіть якби Ребров сьогодні сказав, що готовий нашу історію розпочати спочатку, мені б важко було повернутися. Його ставлення до мене не таке, якого б мені хотілося. Не так, як було при Блохіні. Ім'я Д'ємарсі з французької означає «дякувати Богу». Бокані був одним із найсильніших нападників-легіонерів нашого чемпіонату. Але нині його важко уявити в структурі гри «Динамо». Білосиді вперед. Ну, якщо серйозно, от поговорити про цю проблему. От приїжджають кваліфіковані футболісти і в нас не грають. Вони не кваліфіковані. Що стається, Олеже? Это совсем причина в другой плоскости. С каском Бакани начиналось очень хорошо в первом сезоне. Но как бы мы ни хотели, как бы мы их ни манили деньгами и всем прочим, они все равно посматривают в сторону хороших европейских клубов. И они наш чемпионат рассматривают как трамплин. И вот один из моментов, Бакани снизил к себе требования. Я соглашусь с Ребровым. Он не видит, что этот футболист готов отдать все ради клуба киевского «Динамо». Поэтому... Сергій Вікторович, і от ви, Олеже Миколаївичу, от ви були легіонерами, правда ж? От тяжко, напевне, там було, правда ж? Сергій Вікторович. 100%, ну ми хотіли грати. А тут ми... там тобі тяжко, море? Ні, ну ми хотіли чогось добитися, ми хотіли чогось виграти. У нього, я так зрозумів, ну ми зараз бачимо, навіть по інтерв'ю, по його валяту. От навіть по інтерв'ю, правильно. У нього видно, що у нього особого бажання немає. Возвращатися ні, бажання. Поэтому ну, тут важливо. Виїхала людина в Англію, забила 7 м'ячів. Ну забий в Англії 7 м'ячів. Правильно, нет, он почувствовал вкус. То, что квалификация у него есть, не всякого сомнения. Но готов ли он эту квалификацию подтверждать? То как раз для «Динамо»? Да, мы же им очень сильный нападающий. Первый сезон хороший, показал, да, нападающий... что это усиление однозначно. Это тот Бакани, который был, хотел доказать и попасть в Европу. А сейчас мы видим вальяжного молодого человека с хорошей заработной платой. И в меру, кстати, упитан. Да. Не завжди такий був достатньо, але просто хочу вам сказати, що ну, все рівно шукати потрібно підхід якийсь. Потрібно шукати. Якщо ми привозимо сюди футболіста, значить його треба вести, значить треба розуміти, що він тут буде робити. Треба розуміти, що за нього заплачені великі гроші, в нього велика зарплата. І він міг бути корисним. От зараз в Лізі чемпіонів такого форварда, ну кваліфікованого, достатньо кваліфікованого форварда, можливо, габаритного. Напевно, було б «Динамо» київському, але він же не хоче. А коли не хоче людина, то з іншого боку переконувати дуже і дуже складно.